Одеську юракадемію відвідав директор Київського інституту індивідуалізації та т'юторства, президент т'юторської організації України Сергій В'єтров. Він буде проводити лекції тренінги, а також працюватиме зі студентами в індивідуальному порядку, щоб навчити їх застосовувати технологію т'юторства, педагогіку нового формату. Т'юторство – та технологія, яка оказалася дуже востребованою. І юридична академія обратилась к нам, нашла нас, узнала, що от є в Україні такі спеціалісти по т'юторству. І поскольку этот вуз, а я хорошо знаю, ми часто буваємо в Одесі, один із ведучих вузів нашої країни, він інноваційний, активний, іщущий, і це радує, предложили нам поработать в этом плане и освоить эту технологию, применить ее для того, чтобы просто повысить эффективность работы Академии, сделать еще более высококвалифицированных выпускников этой Академии. Т'ютор працюватиме зі студентами та викладачами факультету психології, політології та соціології. Разом вони розроблять модель т'юторського супроводу студентів. Співпрацю планують за двома напрямами. На базе университета, а вы знаете, что это прекрасная материально-техническая база, и этим славится Национальный университет Одесской юридической академии, будут проводиться тренинги для учителей школ города Одессы. Мы бы хотели реализовать в полной мере вот эту модель тьюторского университета, модель тьюторского факультета. Благодаря усилиям президента Академии Сергея Васильевича Кивалова в университете самые инновационные, самые новые методы обучения мы реализуем на практике. У подальшому Сергій В'єтров планує навчити цим технологіям студентів інших факультетів Одеської юракадемії.